Вибухи під Жанкоєм порушать постачання боєприпасів і окупантів на материкову частину, таке заявили в Американському інституті вивчення війни. Мовляв, раніше росіяни використовували Жанкой як залізничний вузол для перекидання військ і техніки в окуповані населені пункти Запорізької області, включаючи Мелітополь. За даними експертів, вибухи в Криму – це частина українського контрнаступу, аби відновити контроль над західним берегом Дніпра.